Дональд Трамп вкотре влаштував міжнародний скандал. Визнав суверенітет Ізраїлю над Голландськими висотами. Чому це важливо? Бо не тільки впливає на ситуацію на Близькому Сході, а й спровокувало новий конфлікт на Заході. Голани за міжнародним визнанням – це територія Сирії. Проте Ізраїль анексував їх, щоб забезпечити себе, бо ця територія – дуже зручне місце для обстрілів половини Ізраїлю. Власне, єврейська держава виходить із того, що без контролю над Голанами неможливо її виживання. Але документи ООН і більшість держав світу ніколи не визнавали такої фактичної реальності. А от Трамп визнав. Причому зробив це напередодні виборів в Ізраїлі, що, певно, допоможе чинному главі уряду Бен'яміну Нетаньяху. І тепер, як не дивно, важливе питання про анексію Криму. Як зберегти силу міжнародного права щодо півострова, коли міжнародне право втрачає вагу щодо Голландських висот? Російські діячі вже почали на цьому спекулювати, а світу тепер доведеться розв'язувати ще й цю колізію.